Це центр надання адміністративних послуг на вулиці Острозького, 6. Голосує за великий проєкт «Дім ветерана» вартістю 566 тисяч гривень командир 6-ї резервної сотні добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Сергій Коновал. Дуже швидко, буквально треба прийти з паспортом, тобі дають такий бланк, його заповнюєш, ну, 2 хвилини максимум. Це приміщення, де має бути дім ветерана. Сергій Коновал із добровольцями та волонтерами розпочав тут ремонт. За його словами, у ньому проводитимуть лекції, тренінги, діятиме тренажерний зал. Чоловік розказав, чому віддав свій голос за цей проєкт. Голосую я за нього через те, що в Тернополі такого ніколи ще не було. Щоб максимально комфортабельно облаштувати їм оцей перехід з війни в мирне життя. Проголосувати за проєкт можна, перейшовши за посиланням через сайт Тернопільської міської ради на портал «Громадський бюджет». Реєструється тернополян Іван Сороколіт. В порівнянні з минулими роками вже система більш відточена, вже простіше і в різний спосіб можна зареєструватися і через систему ідентифікації банківської Bank ID, і через систему цифрового підпису, ну, тобто в різний спосіб. Ну, мені найпростіше через Bank ID, я користувач Приватбанку, то досить швидко. Проголосувати можна за один малий та великий проєкт. Чоловік каже, за які проєкти віддав голос. За малий проєкт віддав голос за дитячий спортивний майданчик на вулиці Чернівецькій, так як на цьому мікрорайоні бракує інфраструктури відпочинкової, сімейної, дитячої, спортивної. А великий шукав проєкт загальноміської такої ваги. І, як на мене, то проєкт від спільноти активістів «Трав'яний громадський простір, трав'яний пляж» – один з оптимальних і кращих. Він виконує кілька функцій. По-перше, це буде зручна інфраструктура для відпочинку, і друге, вона виступить захистом від можливих потенційної забудови цієї локації в парку Шевченка. Подав на громадський бюджет малий проєкт облаштування зали здоров'я дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Андрій Тернопільський. Вартість цього проєкту – 300 тисяч гривень. Реалізація проєкту відбуватиметься для тернополян, для громади міста Тернополя. Користь – це заняття спортом на безкоштовній основі, тобто це десь перетинається соціальна сфера. Кожен хоче, бажаючий, може прийти в зал, зайнятися спортом. За результатами голосування фінансуватимуть 12 малих та 6 великих проєктів, каже речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Вона розповіла, як можна проголосувати за проєкт. Перше, це через портал «Тернопіль-бюджет.ЕДМ.ІНЮЕЙ», тобто портал громадського бюджету. Друге, з паспортом в центрі надання адміністративних послуг. І третє, можна через термінал Приватбанку, з карткою Приватбанку можна проголосувати за проєкти громадського бюджету. Хочу зазначити, що право на голосування мають лише жителі Тернопільської міської громади, які зареєстровані в місті Тернополі або в селах, які приєдналися до Тернопільської громади, віком від 16 років. Голосування триватиме до 8 листопада включно. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.